прямому ефірі на каналі ТВ5 новини. У студії Кіра Овес. Вітаю. Сьогодні до Запоріжжя з робочим візитом прибув надзвичайний та повноважний посол Королівства Швеції в Україні Мартін Хагстрьом. Зранку він зустрівся з представниками місцевого самоврядування. Обговорили можливі напрямки співпраці. Міський голова Запоріжжя Володимир Буряк наголосив, місто зацікавлене у розширенні міжнародного співробітництва з реалізацією місцевих ініціатив. Більше того, у Запоріжжі вже впроваджується кілька проєктів за участю шведської сторони – один з них – безпечне місто. Проект великий, доволі серйозний. Ну і будемо так говорити, робимо ми його за власне, як говориться, оборотні средства, тобто за счет бюджету міста Запоріжжя. Ну, його можна називати різним – 300 мільйонів гривень, 500 мільйонів гривень. Ну, все буде залежати від того, як, наскільки ми будемо мати ці гроші і наскільки у нас буде можливість. Ну, те, що ми рухаємося в цьому напрямку, це вже теж приємно. І в цьому проєкті участвують теж відеокамери производства шведських фірм, які теж мені доволі-таки приємні. Крім того, посилити міжнародну співпрацю має і розвиток аеропорту Запоріжжя. Наявність регулярного рейсу з Варшавою позитивно впливає на поглиблення міжнародного співробітництва, каже посол. Не виключають і появу авіасполучення зі Швецією. Сьогодні делегати зі Скандинавії відвідали кілька об'єктів Запоріжжя. Тому міжнародна співпраця може отримати додатковий поштовх. Всі ці мероприятия, звісно, це може теж служити началом для дальнейшего сотрудничества в разных сферах, в том числе и в сферах бизнеса. Одна из задач посольства – привлечь шведский бизнес, чтобы развивались наши отношения во всех областях, в том числе коммерческие, инвестиционные. Большое вам спасибо. Я думаю, да, как вы сказали, очень много интересных направлений. Будем работать. На набережній магістралі триває капітальний ремонт дорожнього полотна. Тут укладають понад 12 тисяч квадратних метрів нового асфальтобетону. Коли роботи буде завершено та які ще ділянки набережної планують відремонтувати, розповість Валерій Калайтан. З самого ранку на набережній магістралі працює спецтехніка. На цій ділянці однієї з найбільших транспортних артерій міста триває ремонт дорожнього полотна. Хід робіт приїхав перевірити міський голова Запоріжжя Володимир Буряк. А у нас це участок від моста пішохідного, да? Да, да. І от там до Санта-Фе. Санта-Фе. Да. Вот скільки тут? 1012 квадрат? 12100. 12100 метрів квадратних. Также сюда в проект входит и выполнение ремонта светофорного объекта, то есть делаются пешеходные, согласно ДБНов, переходы, переставляются опоры, будут линзы новые стоять. Привести до ладу планують і зелену зону. Між магістралью та пішохідною частиною облаштують спеціальні доріжки. Це як типу пішохідної дорожки? Так. Це технічний тротуар, тільки не з асфальту, а предусмотрена плітка. И от этого технического тротуара будут пешеходные переходы, тоже из плитки ФМ. То есть от парковочного места на пляжную, на тротуар, и дальше на пляжную зону? Да. Хорошо. Приятно. Уздовж цієї ділянки набережної магістралі передбачені майже 100 місць для паркування. А у нас как карманы, как они распределены? Распределены по всей длине. То есть вы хотите сказать, что вот здесь пляж, а вот здесь машины стоять не будут? Здесь вот согласно разметке будет вот так машины стоять. А, то есть здесь будет еще дополнительная разметка? Да, да. Кроме карманов еще? Кроме карманов будет еще парковочная разметка. Тогда это на что-то похоже. Дорожні роботи на цій ділянці набережної магістралі планують завершити найближчим часом. Коли роботи закінчите? Плануємо закінчити до кінця місяця роботи по устройству асфальту, підняття горловин, по устройству технічного тротуару вдоль бордюра і укладки на ньому плітки ФЕМ, згідно проєкту. Після ремонту дорожнього полотна реконструюють світлофорний об'єкт на перетині набережної магістралі та вулиці Немировича-Данченка. Втім, ремонтні роботи лише цією ділянкою не обмежаться. А потім, який у нас об'єкт слідуючий? Текущий ремонт завтрашнього дня. Де? Починаємо з Тюленіна. Понятно.
Сейчас на согласование. А участок дороги от Лисиной вдоль Дубовки? В следующей неделе планируем начать. Мы уже можем приступать к демонтажу и монтажу бордюрного камня. Ждать не будем. Ну, пока еще погода позволяет, надо это делать. Щороку в Запоріжжі збільшується кількість об'єктів, де проводиться повна реконструкція. Кілька років тому було вирішено відійти від практики латання дірок на дорогах, зазначив Володимир Буряк. І до ремонтів тепер підходять комплексно. Згідно до тих вимог, які ми требуємо від наших підрядників, які роблять, що перш за все це якість виконаних робіт. Я впевнений, що там, де вони працюють, буде, як кажуть, той асфальтобетон, який туди заложений, стояти не один рік. Потрібно зробити це якісно для того, щоб наступні роки не повертатися знову до цього участка дороги, яку ми чи тут стоїмо, чи в другому місці. Оце саме головне. До речі, підрядник дає 3 роки гарантії на дорожнє покриття. Валерій Калайтан, Сергій Чалий, ТВ5. День громади створив зону для вільного спілкування у Гуляйпілі. У місті відбулись масові гуляння. Родзинкою свята стала презентація проєкту «Фестиваль дворової пісні «Лінії життя». Тепер у гуляйпільців є не лише традиційний фестиваль, а й місце, де вони у будь-який час можуть влаштовувати різноманітні концерти. Місце для проведення фестивалю обрали не випадково. Ним став сквер у центрі міста. Напередодні там встановили велику дерев'яну сцену у формі кола. За стільці – невеличкі снопи сіна. Колоритно та практично. Організацією першого фестивалю дворової пісні у Гуляйполі займалися активісти місцевого громадського об'єднання. Він має назву «Лінія життя» і він буде повторюватися в нас щорічно. Це така ініціатива і бажання, і ми будемо запрошувати представників з других міст і районів, інших громад, і будемо це робити на великий загал для людей. На новій сцені свої творчі здібності продемонстрували більше 15 учасників. Лунали авторські твори і добре знайомі всім хіти. Гуляйпільці слухали із задоволенням і навіть поряд влаштували майданчик для танців. Один із ініціаторів фестивалю, місцевий музикант, каже, такі вуличні виступи надихнули навіть на створення гурту. Так, гурт є, гурт називається «Фільми». Ну, так, спочатку «Фільми», а далі, може, будемо коректувати. Гурту, ну, рік. Пишемо альбом акустичний і тяжкий. Працюємо. Сцену у парку можна використовувати протягом року. Вона стаціонарна. Будь-яка творча ідея гуляйпільців миттєво може реалізуватися. Багато заходів у нас продовжується в хабі, з нашої ініціативи. А на даній території будуть проходити різноманітні флешмоби, танцювальні батли, тобто все для людей, для наших. В основному ми хочемо долучити більше молоді. Проєкт народився завдяки участі у грантовому проєкті. Ідею надали самі ж гуляйпільці. До отриманих грошей додали з місцевої скарбниці та організували у парку ще й вільну зону Wi-Fi. І навіть визначили офіційне місце для поцілунків. На день вишиванки в нашій громаді, коли ми святкували весною, отут, в цьому сквері, ми зробили опитування населення. Ми їм дали маленькі підказочки з ескізами. От що ви хочете бачити в цьому сквері? У нас були дуже креативні якісь лавки, була міні-сцена оця така, схожа трошки другий дизайн був. Були різні елементи от, наповнення, да? Що вони хочуть. І саме оця сцена і вільна зона Wi-Fi набрали найбільше голосів. Тоді також було свято, було дуже багато людей різні категорії, тобто це дійсно те, що люди. Облаштування паркової зони на цьому не закінчиться. З весни ми почнемо це реалізовувати. Буде тут гарно, багато лав цікавих, креативних, різної форми. Да, що просто хочу почитати книжку, я не буду сидіти вдома на дивані, я прийду почитаю книжку. У день святкування створення громади на головній площі відбувся і великий урочистий концерт. Центральні алеї міста перетворилися на виставку-ярмарок. Всі території Гуляйпільської громади презентували себе. Катерина Шапка, Дмитро Демидов, Гуляйполе, ТВ5. Активний відпочинок, спортивний квест відбувся у Вознесенському центрі дозвілля дітей та юнацтва. До участі долучились майже 50 дітлахів. Організатори влаштували конкурси та безпрограшну лотерею. Детальніше розкаже Денис Кузнєцов.
На подвір'ї дитячого центру Вознесенівського району лунає музика. Сьогодні тут зібралися вихованці гуртків, їхні батьки, а також всі охочі запоріжці. Керівництво закладу підготувало чимало розваг. В програмі свята квести. Діти мають показати свої таланти у полості перешкод, у перенесенні різноманітних речей. Ігровий матеріал ми для них приготували, і вони там за певний час мають щось таке виграти собі. Ми проводимо, до речі, лотерею, безпрограшну лотерею, тобто всі учасники сьогоднішнього свята без подарунків від нас не підуть. У квесті змагаються 8 команд, по 8 учасників у кожній. Ми хорошо все зробили, було весело. Музика мені не сильно подобалася, а конкурси подобалися. Були увлекательні і було весело. Більшість локацій мали спортивний характер. Дітей навчали із новим спортивним інвентарем долати перешкоди. В рамках сьогоднішнього свята ми також презентуємо спортивне і туристичне обладнання, яке ми отримали завдяки перемозі нашого проєкту в проєкті «Ми – це місто». Така підтримка, кажуть організатори заходу, дає можливість дітям розвиватися та отримувати нові навички. Кидав дротики там і один раз попав в цель повністю. Я дуже радуюсь тому, що я можу зробити те, чого я не мог добиватися ще, коли я ще не вмів грати в дартс, але пробував. Протягом квесту його учасникам довелося пройти смугу перешкод, перевірити свою координацію та навіть побувати на рибалці. Мені подобається там багато мероприятий, там дартси, от ці, от, і гонки, і от це все, естафети. Я сильно швидкий і мені дуже легко по всім швидким естафетам бути завжди, мені дуже весело. Партнери центру зазначають, такі заходи важливі для сучасної молоді, адже відволікають від комп'ютерів і допомагають знайти спільну мову з однолітками. К большому сожалению, наши дети сейчас любят проводить время больше в гаджетах, в социальных сетях, и все реже их можно увидеть на площадках детских, во дворах. И вот такой проект «Мы – это город» комбината «Запорожсталь», он дает возможность детям развиваться. И проект «Спортивный калейдоскоп» тому подтверждение. Юлія Пасько, Денис Кузнєцов, Дмитро Сахно, ТВ5. Фотовиставка відомого ювіляра. Сергій Лавров представив експозицію під назвою «70 жовтнів». На світлинах хортиця, козаки, міські пейзажі і люди, які зустрічалися автору на життєвому шляху. Про душу міста у фотографіях митця розкаже Антон Рудак. Перші проліски, крапля роси, буйне цвітіння дерев – це все хортиця та її життя у світлинах Сергія Лаврова. Від деяких фото віє козацьким духом. Адже тут показана не тільки природа заповідника, а й народні традиції. Любов автора до хортиці не випадкова. У мене була серйозна травма, після якої я вчився ходити, ходив ежедневно на хортицю, в будь-яку погоду. І постепенно у мене все встановилося здоров'ям. І, собственно, я думаю, що це іменно тому, що хортиця мені допомогла. Сергій Лавров має навіть власний альбом, присвячений цьому острову. Окрім хортиці, на світлинах проспект та численні бульвари міста. Всі фото зроблені у різні роки. Саме це і є родзинкою фотовиставки, каже Сергій Лавров. Кожен рік приносить свої впечатлення. В принципі, все об'ятне об'ятне невозможно і показати, але віддільні фрагменти. Какие-то знаковые вещи, какие-то воспоминания, какие-то дружеские встречи. Ну вот кое-что из этого, из моей жизни, я и показал на своей выставке. Она нет определенной тематики, а вот именно мои впечатления и мои встречи с людьми и друзьями. Сергій захоплювався фотографією з дитинства, але відомим став завдяки випадковому знайомству з кінорежисером Сергієм Герасимовим, який знімав фільм про Лева Толстого. Лавров зняв режисера у ролі відомого письменника, і це фото надрукували у літературній газеті, яке часто можна зустріти і сьогодні. Нині фотохудожнику виповнилось 70 років, і поціновувачі його творчості стають у чергу, аби привітати майстра своєї справи. Він завжди дуже мислящий чоловік. У нього завжди дуже вивірен пейзаж. Він знаходить необыкновенні композиції і при зйомці чоловіка, особливо пейзажа. Він обновив немножечко стиль виставки, показав крупно пейзажі наші знакові і Запорожжя, і Хортиці, і Кам'яних могил.
Сергій Лавров зараз готує нове ілюстроване видання про Хортицю, яке побачить вся Україна. А виставку «70 жовтнів» можна відвідати у Запорізькому фотоклубі до 2 листопада. Антон Рудак, Іван Дем'яненко, ТВ5. Далі дивіться історичну мелодраму «Еліза» після короткої паузи на каналі ТВ5. Поки це всі новини. Більше дивіться на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працювала Кіра Овес. Побачимося о 17:00.